1 січня комунальними службами нашого міста та департаментом міського господарства була проведена робота по збору хвойних виробів на території нашого міста. На тих локаціях, на яких були заключені договори з комунальними службами, в першу чергу були прибрані ці ялинкові вироби. Також були локації, які самостійно не вивезли свої вироби хвойні та залишили їх на території міста. Вони також були прибрані комунальними службами нашого департаменту. Всього з території міста Одеси за період 1 січня з 9 ранку до 13 було вивезено біля 5 тисяч хвойних виробів. Всі хвойні вироби, які були зібрані з території міста, звозилися на територію бази «Міст Зелентрес» для подальшої переробки в щепу та виготовлення в добрива. Також нагадуємо, що на території нашого міста розташовані майданчики для збору хвойних виробів. Вони розташовані в кожному районі нашого міста. Їх 41 локація. Нагадуємо, що майданчики працюватимуть щоденно з 9 до 16 години. Працювати вони будуть щоденно з 1 по 30 січня. На території кожного майданчику знаходиться працівник, який обмінює хвойний вироб на сладощі. Також з досвіду можемо сказати, що пік збору хвойних виробів прийдеться десь після різдвяних свят. Всі хвойні вироби, які збираються на майданчиках для збору, також будуть вивезені на базу «Міст Зелентрес» для подальшої переробки. Сегодня идет дробление елок. Их завезли на территорию нашего предприятия, где они переработаются. Совхоз занимается выращиванием продукции для города. Естественно, сегодня же эту хвою нельзя использовать. Мы подождем год-два. Я могу вам показать результаты прошлых годов. Она перегнивает, она имеет кислотную среду, меньше будет использоваться удобрений. Мы ее используем на утепление весенников. Предприятие выращивает порядка 200 тысяч весенников, которые с 10 апреля начинают высаживаться. Она сначала идет на утепление, потом мы ее буртуем. Буртуем так же само листву, которая выводится с города. Проходит 2-3 года, она горит, перегнивает и дальше используется как удобрение. На ней будет выращиваться цветочная продукция. Предприятие делает, не предприятие, а совхоз делает земельные смеси, которые идут и в горшечную продукцию. И поэтому оно является и рыхлителем тоже. Ну, все природное, да, не надо добавлять никаких-то минеральных удобрений.